Молитва воїна номер 134. Ну що ж сказати? Вільну людину, солдата добра, завжди тягне до правильних людей і служити за правильні ідеї. За правильні ідеї добра, миру, жити правильно на будь-якому місці. Мій Боже, дай зрозуміти, як правильно мені діяти, як правильно жити і як правильно бути доброю людиною всюди. Допоможи ніколи не зійти з цього шляху.